Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області, далі в ефірі. Звати мене Катерина Ярова. Вітаю вас. Вантажівка в'їхала на територію ринку. Розбиті кілька торгових кіосків. Водію раптово стало зле за кермом. Він не втримав фури на дорозі. Ніхто з пішоходів та людей, які працюють на ринку, просто дивом не постраждали. Приголомшливий дорожній інцидент стався на мікрорайоні Ювілейний, неподалік третьої поліклініки. Керманичі відразу дістали з салону. Він був непритомний у стані клінічної смерті. Його забрала швидка. У Рівному великогабаритна вантажівка на швидкості злетіла з проїжджої частини дороги та взяла курс на ринок Ювілейний. Там знаходилося десятки людей, серед них і діти. Спершу транспорт врізався в світлофор, далі в паркан. Це і зупинило авто. Просто чудом на той період там не було людей в той момент, бо люди, свідки казали, що вони розбігалися, не бачили, що відбувається. Такий він нісся на дуже великій швидкості. Очевидці автопригоди відразу кинулися в кабіну водія. Чоловік не подавав ознак життям. Його дістали і просто на місці проводили реанімаційні заходи. Лікар, який теж став випадковим свідком аварії, надав невідкладну допомогу. Згодом приїхала швидка. Керманича забрали в лікарню у стані клінічної смерті. Окрім понищених товарів та торгових кіосків, ніхто не постраждав. Автомобіль відтягнули за територію ринку. Історія про те, як не виходячи з дому, можна зазнати серйозних травмувань, як це сталося із жителькою Костополя. Жінка за дивним збігом обставин застрягла в батареї. Рука від тиску набрякла. Хто врятував бідолашну – далі в сюжеті від рівненських рятувальників. Ранковий прецедент у костопільській квартирі. Власниця, виконуючи якісь роботи по дому, за дивним збігом обставин застрягла просто у червоній батареї. Жінка з необережності просунула лікоть руки, а назад вже не змогла дістати. Сусіди, які зайшли в квартиру, зрозуміли, що без допомоги надзвичайників вже не обійтися, тож звернулися на лінію 101. Співробітники ДСНС оглянули руку жінки. З'ясували, що після марних спроб самостійно звільнитися, кінцівка лише набрякла та збільшилася у розмірах. Батарея, на щастя, була теплою, тож опіку жінка не отримала. Рятувальники відключили автономне опалення і злили воду із системи. Ну а далі за допомогою спеціальних інструментів розкрутили одну із секцій батареї та звільнили руку власниці. Потерпілій 33 роки, вона проживає в цій квартирі сама. Розказати, як опинилася у пастці, жінка відмовилася. У Рівному горів гараж із тракторами. Приміщення належить приватному підприємцю. Коли чоловік прийшов перевірити ситуацію, жахнувся. Гараж горів. Серед білого дня у Рівному почав горіти гараж із сільськогосподарською технікою. Власник прийшов до роботи і застав пожежу. Вогонь активно набирав обертів. Чекати було нічого, адже поряд дорога техніка, інші гаражі та десятки людей. 10 рятувальників оперативно розгорнули техніку для ліквідації займання і гасили загорання відразу з двох місць. Одночасно за 20 хвилин небезпека була подолана. Експерти зараз розглядають кілька версій цього загорання. 3 роки тюрми дав рівненський міський суд сепаратисту з Луганщини, члена терористичної організації ЛНР. 2 роки тримали під вартою з моменту початку слідства та його затримання. Бойовика із самопроголошеної ЛНР затримали ще у 2015-му. Співробітники Служби безпеки України у Рівненській області зупинили його в пункті пропуску Городище під час справи перетину державного кордону за підробленими документами. Стосовно уроженця Луганської області, слідчим відділом ОСБУ в Рівненській області відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 258 Кримінального кодексу України, тобто участь в терористичній організації або терористичному угрупуванні. Судом обрано запобіжний захід тримання під вартою. Засуджений безпосередньої участі в бойових діях в АТО не брав, повідомляє СБУ. Це стало одним із пом'якшуючих факторів під час винесення вироку Рівненським міським судом. Під час досудового розслідування він щиро розкаявся, співпрацював із органами слідства і надав інформацію щодо інших членів терористичної організації ЛНР. Колегія суддів Рівненського міського суду засудила 41-річного жителя Луганщини за участь у терористичній організації. 2 роки тому він приєднався до ЛНР, отримав камуфляж, автомат з набоями, охороняв блокпости. Згідно з вироком суду, сепаратиста визнано винним за частиною 1 статті 358. Це участь у терористичній організації. Призначено покарання у виді 3 років позбавлення волі. Вирок уже набрав законної сили. Водій БМВ заборонив проводити обшук у салоні його автомобіля.
Чоловіка затримали біля автозаправної станції за підозрю перевезені бурштину сирцю. Керманич відреагував неприязно. Правоохоронці, посилаючись на законні підстави, вилучили у нього транспортний засіб. Надійшло звернення від невідомого громадянина відносно того, що на вулиці Київській невідома особа завантажила в автомобіль BMW X6 білий мішок з камінням, зовні схожим на бурштин-сирець. Під час опрацювання цього звернення зазначений автомобіль був виявлений поблизу АЗС «Око», і він поспіхом заїхав на неї, пришвидшив рух і намагався об'їхати по колу. За кермом виявився 79-річний громадянин, і його попросили відкрити кришку багажника, водій виконав, однак двері салон відчинити відмовився. На сьогодні це вся інформація. Слідкуйте за тим, що відбувається довкола, та робіть висновки. Вам дякую за щоденну довіру і хай у вас все буде добре. Зачіска ведучої від мережі салонів Тетяна. Рівне, вулиця Академіка Грушевського, 77. Вулиця Князя Романа, 4, проспект Дозорцевої. Телефон для запису 096-389-0004. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам. Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.